Дуже часто людина, знаєте, шукає можливість за рахунок якоїсь менш захищеної істоти самоствердитись, да? Тобто проявити свої тенденції садиста на істоті, яка навіть не розумітиме, що з нею роблять. Так чиняють зоофіли, так чиняють педофіли, да? Ну, тварини більш довірливі, тварини більш, от особливо там, ну, ті, що живуть поруч, до людей налаштовані. Тому, легко зловживаючи їхню довірою, їх можна отруїти, їх можна вбити, їх можна там сильно поранити або взагалі знущатися з них. Відносно безкарно. Це дуже часто збуджує такого насильника емоційно, навіть сексуально. Якщо це, якщо процес знущання, процес вбивства, процес там завдання шкоди супроводжується певним збудженням, в тому емоційним, знову ж таки, да, сексуальним там, там, бажання продемонструвати це там для інших людей, для справляння враження чи якогось там впливу емоційного, це можна, в принципі, мати на увазі як певне психічне порушення. Але, знову ж таки, це становить винятково судово-психіатрична експертиза, яка має бути призначена відповідними органами, тим самим, ну, судом, наприклад.